хода відбувається як патріотична хода. Тобто кожен має одягти вишиванку. Ось я в вишиванці, спеціально купили весь одяг. Я хвилююся, навіть зараз в мене трішки б'ється серце. Наш тато військовий, він відпустив, приїхав, він стоїть. Ми його теж запросили. І ми провожаємо дітей. Вишиванку купляв, і штани, ну, брюки нові купляв. Це як на свято. Все, що готувалися треба. На свято. З татом вони ходили, обирали сорочку нову. Діти живуть зараз такий час, що вони повинні хоч трохи якоїсь радості мати. Хай вони їм запам'ятаються. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Вишиванку мама шила, вона в мене майстриня на всі руки. Жалко їх відпускати, тому що звикаєш до них, тим паче, коли діти дуже такі, ну, як мої діти. Але ж завжди треба дітей, ну, не жаліти, відпускати в доросле життя. Їм там буде краще, як пташенята. Черкаська загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер 7. 41 випускник закладу вирушає у доросле життя. Дякуємо вам. Другий рік поспіль у нашому місті замість традиційного випускного відбувається марш подяки. Це захід, на якому наші діти мають змогу подякувати Збройним силам України за те, що попри війну і важкий стан, в якому наразі знаходиться наша країна і наш народ, діти мають змогу навчатися, мають змогу вступати до українських вищих навчальних закладів, мріяти, здобувати професію і жити в нашій країні. Так як я більше 20 років пропрацював у школі і надалі працював би, але так трапилося життя, що доводиться захищати батьківщину. Випускники і адміністрація школи запросила мене на цей захід, я з радістю погодився і дуже приємно пройтися з випускниками. Разом в одній колоні, щоб вони побачили нас, побачили себе і пишалися нашою батьківщиною.